Велика Британія провела масштабну кібератаку проти ІДІЛу вперше в своїй історії. Про це заявив голова британського центру урядового зв'язку Джеремі Флемінг. За його словами, кібероперація значно підірвала діяльність ІДІЛу в інтернеті. Вдалося знищити низку мереж і обладнання. Завдяки цьому терористам буде складніше планувати атаки в майбутньому. Нинішній голова центру, а в минулому агент британської розвідки Мі-6, прокоментував і ситуацію з отруєнням Скрипалів. Потужна відповідь Британії та міжнародної спільноти показала Кремлю, що незаконні дії мають наслідки. А наші експертні знання щодо Росії, здається, вже незабаром матимуть неабиякий попит.